Проблема була в тому, що не в змісті підручника. Проблема була в фінансовому забезпеченні виготовлення самого того підручника. Ну і ми знаємо, що Верховна Рада прийняла таке рішення, що депутати Верховної Ради свої заробітні плати поклали, але це як зібрати суму цих грошей, то це 50%. Сумятицю вніс бюджет. Закон про бюджет 2015 року і надходження субвенції. І от де кожна дитина, на кожну дитину мають право використати 8806 гривень, далі множиться на кількість дітей, і далі місто, для прикладу, Луцьк отримує певну суму грошей. І бюджетним законом про бюджет на 2015 рік ці гроші мали право бути використані тільки на ті статті, які прописані в бюджеті. Не було там підручників. В ефірі прозвучало так не один раз і не в одній студії, прозвучало, що коштом батьків будуть передаватися підручники. Значить, Верховна Рада вирішила, 50% знайшли, далі дозволили змінами до бюджету використати гроші субвенції. Не так написали, написали, що місцева, решту 50% повинні шукати органи місцевого самоврядування. Ну, якщо сказати про теперішні ріки, що як у нас на Волині відбувається, то за результатами роботи 7 місяців є надходження додаткові, ті надходження додаткові спрямовуються на освіту, районні ради і міські ради дивляться, скільки їм грошей вистачить, щоб придбати ті решту, дати в суму грошей до тієї половини, щоб можна було викупити ті підручники і дати цим дітям нашим. Тому що в липні вийшла знову ж нова постанова про внесення змін до бюджетного кодексу, де написано чітко і ясно, такий 18 пункт, що підручники учням шкіл загальноосвітніх будуть виготовлятися на безоплатній основі. Тобто купувати батьки не будуть, а це буде або місцевий через субвенцію, або державна субвенція. Це стосується тільки 4 і 7 класу, отакий колапс вийшов. Вони зможуть отримати? Зможуть, вони вже підручники, значить, на стадії завершення виготовлення, надходити будуть у жовтні місяці, обіцяють нам упродовж жовтня постачати ті підручники. На даний момент вчителям дозволило використати 4 клас і 7 клас ще за тими програмами. Очевидно, я не дивилася, ну, це не моя так функція, геть зовсім, кажуть, безпосередньо дивитися, але, очевидно, раз міністерство так написало, що ті програми, ті розділи програми, які йдуть на початку, вони ідентичні до тих підручників, які можна використати.